Якими ж непростими бувають сімейні стосунки. Одні чужих людей приймають за рідних, а дехто своїх кровних родичів готовий убити. У Козятині на Вінниччині сестра потрапила на лікарняне ліжко, а її брат може сісти у в'язницю. І все через материну квартиру, в якій вони обоє прописані. Що ж то за хороми такі, що родичі ладні повбивати одне одного? На чиєму ж боці сама мати, яка їх обох виховала? Тетяна Островщук занурилася у родинні чвари, які перейшли в кримінальну площину. Це побито вуха сині, голова синя в гулях, груди, плечі, спина. Це до половини він так бив. Наталя показує синці на тілі, які не зійшли за цілий тиждень. Нині жінка проходить лікування у Козятинській лікарні, куди вона потрапила просто з вулиці. Вранці з-під цієї вишнею на узбіччі дороги сусіди знайшли Наталю. Вона була уся синя, побита і просто у них на очах втратила свідомість. Шоковані люди одразу викликали швидку, яка відвезла жінку до лікарні. Було встановлено діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та множинні забійні рани та гематоми тіла, обличчя та кінцівок. Пацієнтки має місце що фізична травма, що і психологічна травма. Так жорстоко, ледь не до смерті, жінку побив не хтось чужий, а рідний брат на ганку їхнього ж будинку. Так би я перекривалася, де вирвалася, побігла на дорогу, він мене на дорозі почав бити. Він же руками не б'є, він тільки ногами. Безпорадна жінка впала на землю, але й тоді брат не зупинився, ще й став погрожувати вбивством. Я тебе вб'ю. Врятували знайомі, яким Наталя встигла зателефонувати. Вони викликали поліцію. Самі кажуть, втручатися не наважилися. Він же на дорозі підкидав її ногами. Ви розумієте, це вона не вищала, вона вила. Ну ми не влізли, тому що він молодий, здоровий чоловік, я інвалід. Чоловіка теж не пустила, тому що, знаєте, могло б ще загіршити ситуацію. Як брат лупцює власну сестру, чув і цей сусід, який живе аж через два будинки. Там була бійка на дорозі на повороті. І хто кого бив? Ви пізнали, розпізнали? Ну, по голосу, так. Да. Брат бив свою сестру. Сильно? Ну, кричала вона добре. До відділку правоохоронці забрали обох. Наталя поскаржилася на брата-тирана. На нього склали адміністративний протокол за сімейний дебош. І відпустили. А вже на ранок Наталю знайшли за кількасот метрів від її будинку. Бідна дочала полоїлі дому. Рано знайшла в больницю. Я виходжу, а воно стає і падає. Я визиваю скору, врачиха, як сказати, дитину задери плаття. Вона як подивилась на лице і на ню, врачиха почала плакати. Він тебе, доця, не бив, він тебе вбивав. Вже у лікарні Наталя написала заяву про побиття. Жінка розповідає, це вперше вона наважилася поскаржитися на брата, хоча він б'є її регулярно. Заради цю пору він теж бив мене. От назад було, ще зимою був побив. Мене різав, мене ж був ножами ще до цього. Це підтверджують і сусіди, і навіть бояться чоловіка та його співмешканки, бо ті нібито погрожують помстою. Частенько. І мені погрожував, що кине гранату в хату, як буду за свідка. Це його жінка казала, що він всякої ерунди за то понавозив і буде кидати мені, хто буде йти за свідка. Такий жорстокий конфлікт у Наталі з братом начебто через житлову площу. Жінка живе ось у цьому одноповерховому будинку на 4 квартири. Одну з них від колгоспу колись отримала її мати. Тепер у ній одночасно прописані аж 5 родичів. Кілька років тому Наталя власним коштом приватизувала оселю, але тепер каже, брат хоче її спекатися і бути одноосібним господарем, бо сам мешкає в сусідній квартирі у дружини. Хати хоче, щоб я пішла звідси, виїхала звідси, щоб я на очах не попадалась, бо вб'є мене. А це той самий брат Сергій. Визнає, що і справді не раз сварив сестру, а от побої заперечує. Не бив я її. Ну, був конфлікт, я її штовхнув. Вона просто це боє в очі, так як завжди. Вона приходить постійно не в адекватному стані, в алкогольному сп'янінні. І це боє до мене, до матір.
Дружина Сергія показує журналістам ту саму спірну квартиру. Це одна кімната, кухня та сіни. І скрізь страшенний безлад. Оксана каже, своячка живе тут з весни абсолютно сама. І вже довела помешкання до стану якогось притону. І на прохання брата не реагує. Ну, просить, прибирай порядки, Наташ, ну, наводь порядки. Мати підтверджує слова сина і невістки. Каже, дочка поводиться агресивно і навіть вигнала її з дому. Жінка ціле літо прожила у сараї. З тої весни до жовтня місяця хто жив? Чув? Чув. Дочка з хати виганяє, бо вона приватизувала, а я заробила в когось під цю хату. Скільки вона мене била, скільки... Тут була лиса, тут лиса, виривала коси. Такого ходила синя, заставляла собачої миски їсти, носаками била. Вона всьому вина б не пила, цього не було. Найближчі сусіди у цій суперечці обома руками теж за Сергія. Кажуть, Наталя знущалася із рідних доньок. А дядько Сергій за дівчат заступався. На дітей то біла, і до Сергія не один раз обращалися. Все время, хто там не увидить Сережа, скажи щось, і угомоні її. Малу Віолетту вона не трогала. А от Машу, вона таке впечатлення, що вона її розірвати готова. Чесно сказати, в мене зараз душа спокійна, що їх не забили, не подушили. Сергій зізнається, під час конфліктів справді не раз зривався, але цього разу божиться. Сестру не бив. Мовляв, додому вона прийшла з якихось гульок. Уже побита, а все звалила на брата. Адже хоче його засадити і забрати омріяне житло. Вона прийшла вже в такому, в п'яному состоянні, і в неї десь ще впала, чи вдарила, чи я не знаю. Вона йшла до мене, і це моя хата, і починає те саме, як вона завжди повторяє, що це її хата, це її все. Мені не треба будинок, мені дадуть, як учаснику бойових дій, 15 соток під застрой. Хто ж насправді побив Наталю, тепер з'ясовують у поліції. Там відкрили кримінальне провадження і чекають на висновки медекспертизи. Зарані, звичайно, говорити, хто її спричинив. Це для цього дається певний термін двохмісячний, під час якого дізнавач, ну, або вже слідчий, в залежності від кваліфікації даного правопорушення, встановить всі обставини цієї ситуації. Правоохоронці кажуть, ця родина не вперше потрапляє у їхні звіти. Сергій колись уже діставав адмінпокарання за дрібне хуліганство. Тепер йому загрожує до 2 років обмеження волі. Але тільки, якщо вину доведуть. Наталю саме виписали з лікарні, але додому вона не йде. Каже, що боїться.